На базі Одеського національного медичного університету з 18 по 20 січня включно проходила науково-методична міжуніверситетська конференція з міжнародною участю «Забезпечення якості освіти у вищій медичній школі». Протягом 3 днів учасники заходу, а це представники ОНМЕДу, МГУ, ОНУ, а також онлайн-фахівці з України, Ізраїлю, Казахстану тощо, мали можливість поспілкуватися, виступити з доповідями, прийняти участь в тренінгах, семінарах та дискусіях, обговорити реформування вітчизняної системи охорони здоров'я та подальші шляхи розвитку та перебудови нової моделі, наближеної до європейських стандартів. Що не тільки надасть змогу працювати в єдиному європейському просторі, але й допоможе відбудовувати систему охорони здоров'я після перемоги України. Конференцію було розпочато з хвилини мовчання з метою вшанування пам'яті наших захисників, полеглих під час виконання бойових завдань, а також мирних жителів, що загинули через військову агресію. Сучасний світ медичної науки вимагає від лікарів постійного навчання, самовдосконалення, вміння не тільки володіти великим обсягом теоретичних знань, але й здатністю його використовувати на практиці. А система вищої освіти повинна забезпечити високоякісну підготовку студентів та стати важливою складовою як реформування галузі охорони здоров'я, так і реалізації соціальних пріоритетів нашої держави. Адже саме від нас залежить, яких фахівців ми виростемо. Чи будуть вони відмінними хірургами, терапевтами, стоматологами, фармацевтами. І навіть в умовах онлайн та гібридного навчання ми повинні не забувати про якість освіти. На один рік наш університет іде шляхом діджиталізації. І досить успішно, тому що деякі елементи дистанційного навчання ми почали впроваджувати ще в 2012 році. Саме тому наші студенти продовжують навчатися і успішно здавати іспити у будь-яких умовах. Так, ми робимо все, щоб мотивовані студенти навчалися безперервно, але вдосконаленню немає меж. Тому впевнений, ця конференція допоможе ще вище підняти рівень навчання в нашому закладі. Незважаючи на складні часи, не дивлячись на всі ті труднощі, з якими наразі доводиться стикатися всій системі вищої освіти, саме ОНМЕДу ініціював проведення науково-методичної міжуніверситетської конференції за міжнародної участі з убезпечення якості освіти у вищій медичній школі, чому була надана висока оцінка з боку очільника Національного агентства. Ми як Національне агентство гадаємо, що це надзвичайно правильна ініціатива Одеського національного медичного університету. Дуже дякуємо, що запросили нас до цього марафону якості, як ми його між собою назвали, тому що долучені всі одеські університети, які готують фахівців з 22-ї галузі, фармацевтів, медиків різних спеціальностей. Це Одеський національний медичний, міжнародний гуманітарний, Одеський національний імені Мечнікова. З кожним з цих університетів ми будемо мати невеликі тренінги, дискусії, пошуки оптимізації моделей якості в цих університетах. Але саме головне, що медики Одеси зібрались і хочуть дискутувати про якість і побудову нової якісної вищої освіти. Для нас це надзвичайно приємно, тому що місією нашого агентства є не перевірка, як це багато хто вважає, а побудова нових якісних систем якості освіти для підготовки нових сучасних фахівців. Вже після початку повномасштабної агресії українським медичним університетам достатньо швидко вдалося відновити навчальний процес. Більш того, як зазначають фахівці, його було продовжено не тільки на, так би мовити, елементарному рівні, а й зроблено більш цікавим та сучасним. Дуже активно почали розвиватися дистанційні технології, Massive Open Online Courses. Доступ до міжнародних онлайн-курсів дозволив підвищити якість викладання не лише за рахунок українських викладачів, але і за рахунок партнерських університетів і того доступу, який вони надали нам до своїх курсів англійською мовою. Ми говоримо про розвиток також таких систем, як електронний пацієнт. Це те, що дуже активно почали використовувати українські університети для того, щоб дистанційно показати практичні навички, передати ці знання студентам.
Завдяки сумлінній праці керівництва та викладачів Одеського національного медичного університету вдається утримувати високу планку якості освітнього процесу, причому на міжнародному рівні. Так, ОНМЕДУ отримав міжнародну інституціональну акредитацію Незалежної агенції з акредитації та рейтингу Independent Agency for Accreditation and Rating IAAR за стандартами Світової федерації медичної освіти строком на 5 років. 221 – стоматологія, 226 – фармація, промислова фармація та 222 – медицина. Що свідчить про високий професійний рівень та є гарантом якості освіти, яку отримують майбутні лікарі, визнанню дипломів та затребуваність на глобальному ринку медичних послуг. Керівництво Одеського національного медичного університету є лідером у реалізації політики якості та бере на себе відповідальність за реалізацію цієї політики, прагнемо до сталого розвитку та будемо орієнтованими на міжнародну співпрацю та фінансову стабільність. Освітній процес у нашому Одеському національному медичному університеті – це інноваційна інтеграція навчального, виховного, науково-дослідного і лікувально-діагностичного процесів, а також кращих традицій вітчизняної освіти шляхом створення сприятливих умов для підвищення якості життя співробітників, вітчизняних та іноземних здобувачів вищої освіти і фахівців, що підвищують кваліфікацію в нашому університеті. ОНМЕДУ – один із провідних національних наукових, освітніх та медичних закладів вищої освіти України. Він займає лідируюче місце у використанні інноваційних технологій в навчанні та сприяє зміцненню позиції держави на міжнародному рівні, в тому числі ініціюючи такі заходи, як міжуніверситетська конференція з міжнародною участю «Забезпечення якості освіти у вищій медичній школі». Адже це певні кроки на шляху удосконалення і оновлення навчальних технологій задля досягнення нового рівня якості медичної освіти, що відповідає вимогам сучасності.